Харківській області виконано понад 50% від запланованих робіт з ремонту автодоріг. Про це повідомив перший заступник начальника служби автомобільних доріг в Харківській області Сергій Пляка. На напрямку Мерефа Змійов почалися підготовчі роботи, а на ділянці Лубці-Тернова зроблено 60% ремонтних робіт. Це 2 кілометри дороги. Капітальний ремонт путіпровода возле села Губарівка на дорогі Харкова-Ахтирка. На сьогоднішній день роботи продовжуються. Общее выполнение по состоянию на вчерашний вечер составляет 47%. Мы перешли в стадию монтажа опор под балки. На 15 число у нас должны быть завезены балки в полном объеме. Работы идут планово, согласно графику. Напомню, срок ввода в експлуатацію – ноябрь місяць. На напрямку Київ-Харків-Довжанський продовжуються роботи. З запланованих 10 кілометрів вже зроблено 8. Кошти за рахунок перевиконання плану митних зборів на цю ділянку були освоєні. Зараз ремонт йде за кошти держбюджету. На окружній йдуть роботи з влаштування шарів поверхневих обробок з емульсійних матеріалів. Ремонт буде закінчено за 10-12 днів, каже Сергій Пляка. На напрямку Харків-Охтирка роботи ще не почалися. Очікують до кінця цього тижня перекидання техніки від підрядника. Напрямок мережі Лозової Павлограду ремонтується у повному обсязі. Щоденно укладується близько 500-600 тонн асфальтобетонної суміші. До кінця місяця робота буде завершена. Розпочаті роботи і на напрямку Харків-Зміїв-Богодухів-Гороховатка. Планується на цій дорозі 3 участки на цей рік. Це участок Куня-Чистоводовка. Зараз фрезерування 1,6 кілометра, то, що по Ізюмському району виповнено. Сьогодні встраюється виравнюючий слой із ЩПС, усилення із щебно-піщаної смісі. На цій дорозі на території Балаклеївського району розвернуті роботи по Савінцям і так називаємі лагеря. Також виконані роботи на ділянці проспекта Гагаріна, зокрема, на перехресті проспекту Гагаріна і Мерефіянського шосе. Там фахівці замінили деформоване покриття. Готуються дорожники і до зими. «Укравтодор», «Укрзалізниця» та «Артем Сіль» 4 вересня підписали тристоронній меморандум про співпрацю з підготовки дорожнього господарства до проходження осінньо-зимового періоду 2017-2018 року. І вже на майбутній сезон заготовлено 50% необхідного піску. Для майбутніх журналістів і не тільки. В універсальній школі журналістики телеканалу «Радин» і видання «Вечірній Харків» розпочались заняття. Триває набір до нових груп, заняття у яких розпочнуться найближчим часом. Традиційно заняття у школі журналістики, які проходять на базі телеканалу «Радин» у діючій студії, відбуваються у вихідні дні – суботу та неділю. В последней группе, которую вот мы сейчас набрали на субботу, большое количество людей. Это говорит о том, что люди приходят, люди к нам приходят за знаниями. И, собственно говоря, мне очень нравится то, что приходят уже люди, дети студентов, которые отучились, родственники, друзья. То есть уже о нас идет молва, к нам уже приходят по рекомендации, и это дорогого стоит. Особенно, когда коллеги, медийщики присылают своих знакомых, своих родственников, своих детей. Но это очень хорошо, потому что это показывает тот уровень преподавания, который мы даем в медийном пространстве. Телевизионная и друкована журналистика, медиаграмотность, майстерність телеведучого, фотомайстерність, риторика, ділові комунікації, створення сайту і блогу, просування, монетизація та реклама. У школі журналістики навчатимуть за 9 предметами. Знання, отримані у школі, будуть корисними не тільки тим, хто хоче працювати у ЗМІ, а й усім, хто хоче підвищити свій освітній рівень, стати більш комунікабельними, отримати новий досвід. Дізнатися більше, що включатиме у себе навчання та поспілкуватися з викладачами, можна буде під час Дня відкритих дверей, який відбудеться 11 вересня о 18:30 на телеканалі Р1. Ту воскресна група, яка стартує 17 сентября, практично набрана. Там осталось несколько вакантних міст, порядка, по-моєму, 5 или 4. Поэтому рекомендую всім не дожидатися Дня відкритих дверей, щоб посмотреть, когда там що і як, і які преподаватели, а прийти сьогодні, прийти завтра і зареєструватися. Тому що, знаєте, очень обидно, когда вот откладываешь на последнюю секунду, пришел, а ты уже не помещаешься. Вот, поэтому приходите сейчас, не ждите, рады будем с вами пообщаться и оформить. Крім того, триває набір до малих груп з риторики, створення сайту. Записатися до школи журналістики можна, заповнивши анкету на її сайті та пройшовши співбесіду. В універсальній школі журналістики можуть навчатися люди різного віку та фаху. Слухачі отримують сертифікати.
Невелике похолодання, а потім знов спека. Літо поки не поспішає поступатися своїми правами, незважаючи на початок календарної осені, кажуть у Харківському гідрометцентрі. Циклон, який приніс дощі та похолодання у західні райони, дещо знизить температуру і на Харківщині. Таких великих опадів, як у інших районах, у Харківській області не прогнозують. А температура до 9 вересня знизиться, наблизившись до кліматичної норми і не перевищуватиме 21 градусу в день. Ночі також стануть більш прохолодними, плюс 9-14 градусів. Після 9-го к нам буде поступати більш тепла воздушна маса з Балканського полуострова, і в зв'язку з цим у нас чекається повищення температури, як ночі, так і днем. Ночні температури будуть колебатися в пределах 12-17 градусів, а дневні вже достигнуть 27-32 градуса по городу і по області. Тобто знову ми можемо преодолеть 30-градусну відмітку. Такий характер погоди збережеться протягом 2-3 днів. Потім трохи попрохолодніше. Втім, температура все одно буде вищою за норму. І другу половину вересня очікують помірно тепло. Взагалі ж вересень, як і цьогорічний серпень, який виявився на 4 градуси теплішим за норму, також очікується більш теплим, ніж зазвичай. Середня температура для першого осіннього місяця трохи більше 14 градусів. Найбільш теплим за всю історію метеоспостережень був вересень 2015 року з середньою температурою 18,7 градусу. Щодо опадів, то на початку вересня вже випала половина їх місячної норми – 21 міліметр.